Ось, і я був тоді дуже сильно переляканий, сказав мамі, мама, не йди туди, бо вони дуже сильно, вони у всіх стріляють. А звільнюється. Постоялись. А от этот, вот это б лучше поменьше такого діла, да. Продовжуємо відновлювати деокуповані території України станом на сьогодні. Україна переможець Євробачення 2022! Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal! Мою хату розбомбили повністю. 4 міни прямо во двор прилетіли. То есть каждый день по человеку ложили в могилу, из-за обстрелов даже не могли, ну, засыпать землей. Тон на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут. Стефанія розквітає поле, а вона сивіє. З цього нічого хорошого, як на мене, не буде, тому що ми не знаємо, як вони будуть до них ставитись. Точніше, ми вже бачили це по Бучі, Ірпіню і іншим містам. Ляндия, Швеция. У России хотел бы вас проинформировать, уважаемые коллеги. Нет проблем с этими государствами. Нет. Слава Україні!